Тим часом колишній військовий льотчик, а нині відомий художник-графік Ігор Калінін в подарунок місту написав картину. Первістки, таку назву має робота, наразі знаходиться у виставковому залі на Нікольській. Діє там і персональна виставка митця. Зобразити працю корабелів людині, яка півжиття літала, було не так вже й легко. Тож і до цієї роботи Калінін серйозно готувався. Створив ескіз, вивчав літературу. Від першого штриха до того моменту, коли картина набула теперішнього вигляду, пройшло ні багато, ні мало – півтора місяці. Здесь действительно була предварительная работа некоторая по поиску архивных документов, старых гравюр, которые наиболее точно передают дух того времени. Вот. Особенно гравюры. Я не говорю про живописцев, потому что люди стараются сделать композицию, то есть чтобы красивая была картинка, яркая. А вот гравюра, она более лаконичная и более точно передает характер того времени. Поэтому я сделал эту картину в таком же стиле. Ну, здесь пришлось посмотреть устройство корабля, то есть технологию кораблестроения немножко. Офіційна передача первістків відбудеться лише напередодні Дня міста – 11 вересня в обласному палаці культури. Втім, можновладці витвір мистецтва вже оцінили і дуже високо. Я думаю, що для міста це величезний подарунок, що це наша історія, це наша пам'ять. І слава тим рукам, які написали цю картину і дарують її, щоб багато-багато людей могли дивитися і гордитися тим, що є такі люди, які здійснюють такі подарунки для міста. Взагалі Ігор Калінін – людина-дивина. Каже, що дуже захоплений малюванням, але тут же жартує – власні роботи не любить. Присвятив картину Ван Гогу, написав портрет Кусто, та вже до першої в житті персональної виставки, вона відкрилась тиждень тому, закохав у свої роботи як колег і знавців, так і пересічних миколаївців. Втім, варто пам'ятати – графіка – жанр нелегкий. Важливі тут не чорно-білі контрасти, а саме напівтони. Кожна картина Калініна – це привід задуматись. Кожен пейзаж майстра розповідь, і коли її вміють почути, він щасливий. Коли совпадає моє, скажімо так, видіння того, що я зобразив, з впечатленням, яке залишилось у зрителя, це, звісно, вважаю вища оцінка. Маргарита Пох, Сергій Бичков для програми «Об'єктив».